удар і забрати м'яч. Але знову ж таки перекоплення. Ну, другому таймі принаймні на його початку став далі не вражає. Тут частину часу захищається і знову в роботі ми бачимо голкіпера команди на цей удар і забрати м'яч. Але знову ж таки перекоплення. Ну, другому таймі принаймні на його початку став